тут крутили карту, вы тут рассказывали, вас поддержали. И сейчас вы занимаетесь тем же самым. Я прошу поставити порядок денний питання різне. Дмитро запропонував. Голова попросила конкретизувати. Я прошу конкретизувати. Тобі не різно, хто проголосує так, як ти сказав? Я маю право запропонувати, запросити головного бухгалтера. Вона має право бути присутній під час засідання. Тому що будуть питання до неї, можливо, стосовно цих питань, які ми не забрали. А у мене питання. Юрію, що? Упав на рабочий бухгалтерію контролювати, или что? Он заместитель, у него есть свои обязанности, которые он должен был хоть немножко заниматься, а не языком телефона. Это позиция сатмана, я не знаю. У нас есть, мы должны подал человек на майк. Как мы узнаем, что он оплатит? Пакеты документы, майк, будет документ. И квитанция на квитанция. Да, я просплату, да. Ну, а что он же не так сказал? Ну, Михаил, я думаю, Тому ви просто є обставити, так воно висовнути повноваження голови. Я говорю, чому це саме суддя? Так, ставимо на вас голову. Ще в когось є пропозиції щодо порядку денного? Ну, взагалі, можна, я підтримую Михайла в тому, що пункт 3 не має бути, бо в нас можуть з'явитися все ж таки якісь питання по ходу. Тому давайте все-таки пункт 3 не вставляти. Добре, даємо пункт 3. Так, даємо тоді пункт 3. До порядку денного, який було оголошено раніше, даємо пункт 6 різне. І вносимо на голосування. Хто за, щоб прийняти цей порядок денний? Міла і Жика. Всі одного року, так, Ліла? Так, спасибо. Так, воно голосує.